Четверте у Кропивницькому відбувся всеукраїнський турнір з тайквондо пам'яті Олексія Волохова. Вихованець клубу «Ван Вей», бронзовий призер чемпіонату України, служив у 3-му полку спецпризначення. Загинув у червні 2014-го на борту збитого російськими терористами гелікоптеру в районі Слов'янська. Цьогоріч на турнір його пам'яті приїхали спортсмени з 6 міст України. Далі Олександр Сметанко. У залі спортивної школи «Зірочка» змагалися 265 тайквондистів. Цього разу приїхало дуже багато спортсменів, багато учасників. Три команди з Харкова, команди Полтави, Кременчука, також Черкаси і команда Кіровоградської області представлена на цьому турнірі. Привіз своїх вихованців до Кропивницького і рідний дядько Олексія Волохова Андрій Суровцов. Я знаю, що він там на небі дивиться, як його тут шанують, які змагання проводять і за якою завзятістю приїжджають з різних регіонів України для того, щоб прийняти участь саме в нашому турнірі, який організований на честь Олексія. Змагання обслуговували 25 суддів. Суддя міжнародної категорії з Кременчука Юрій Вдовицький вперше на змаганнях у Кропивницькому побував 9 років тому. Каже, з тих пір рівень тайквондистів значно виріс. Коли були одні з перших змагань, були в основному хлопці, кваліфікації, жовті пояси. Максимум – жовто-зелені. Зараз тільки самі найменші. Це від 7 до 10 років – жовті пояси. Більшість хлопців – 11-13 років і старші йдуть вже з червоними поясами, чорними поясами, з кваліфікацією, яка дає допуск на чемпіонат України. Вік учасників змагань – від 7 до 17 років. На турнірі визначали кращих у двох дисциплінах – формальних вправах і спарингах. Виходили на Кропивницькі та Янги і чемпіони світу та Європи. У цих змаганнях беруть участь наші збірники України, які також виступають на цьому турнірі. Тим більше, що за місяць буде чемпіонат Європи в Естонії, і спортсмени перевіряють свої сили перед цими змаганнями. Семеро збірників України з Кропивницького. Лідер команди – учасниця минулорічного чемпіонату світу у Північній Кореї Владислава Лягаєва. Тренування відбувається щодня. Працюємо над фізикою та технікою, а також по формальним вправам туль. Готуємося до цього турніру. Для маленьких спортсменів турнір – це також можливість здобути медалі. Я займаюся тайквондо. В мене вже багато медалей. Я хочу стати чемпіонкою світу. Крім Каріни Ковальової, тренерський штаб збірної області відзначив переможців турніру Олега Конюха, Артема Чулкова, Андрія Піценка і Данила Германа з Кропивницького та Платона Петрова з Компаніївки. У загальному заліку до першої трійки команд увійшли Полтавська, Черкаська та Кіровоградська області. Олександр Сметанко, Сергій Баранюк. День за днем.